мистецтвом традиційних ремесел серед молоді. Анна Марія Чернівчанка – одна із учасниць транскордонного проекту. Дівчина розповідає, що такі заходи є вкрай актуальними, адже головним завданням їх є вивчення традиційних ремесел та пошук друзів серед дітей з інших країн. Я навчилася, як малювати воском, що різні методи, як правильно робити писанки. І це дуже захоплююче. Нас навіть водили в музей, де найкращі писанки. І мої враження, що дуже гарні, бо це дуже цікаво, захоплююче і розвиває. Бо під час цього проєкту я познайомилася з різними дітьми з Молдови, Румунії. Тепер ми друзі, спілкуємося, це дуже цікаво. Результати транскордонного проєкту представили на огляд чернівчанам, а завтра виставка вже помандрує до Сучави, що у Румунії. По-перше, це пізнання і вивчення традиційної народної культури. По-друге, це промоушен народним ремеслам, які останнім часом практично зникають. І по-третє, це спілкування дітей, тому що оці 90 дітей, які участвували в цьому проєкті, брали участь в цьому проєкті, вони, по-перше, здружилися, а по-друге, мають перспективу передати і іншим своїм колегам от то мистецтво, до якого вони доторкнулися. Спільна операційна програма «Румунія, Україна, Молдова» фінансується Європейським Союзом. Отже, кожен юний чернівчанин, який має бажання опанувати традиційні ремесла, може приєднатися до проекту і не тільки навчитися виготовляти своїми руками неймовірної краси мистецькі витвори, а й знайти іноземних друзів. Анастасія Кокоячук, Антон Романюк, телеканал «Буковина».